Доброго мирного ранку, гарного дня вам і всього всім найкращого. Готуємо сніданок. 5 яєць. Так, добра, файна така щіпка солі. Можна яєць менше брати, хто скільки хоче. Ну, я взяла 5. Мені більше подобається, коли більше яєць є. Десь так можу 4-5 олію. Так, відповідаю, дівчата, на ваші коментарі, де я викинула переклади свої. І всі пишуть, напиши рецепт. Я рецепту не знаю. Це рецепт мій з голови, я собі придумала такий. Я собі заколотила такий. Там рецепту в мене в грамовках нема. Якщо я по готую по рецептах, я кажу скільки чого. Якщо я рецепту не маю, то я не кажу, що в мене є рецепт. Я показую, що я скільки даю приблизно. Ну і можете готувати так, як я. Бо в мене нема рецепту, я не буду придумувати. Я собі в голові зложила, я собі знаю, що воно цього стільки, того стільки, воно повинно бути гарно співвідношення. Я так роблю. І тут в мене також рецепту не буде. Це рецепт на око. Так, тут десь в мене пів літри молока є, але я зараз всього зараз виливати не буду. Ось. Це в мене сода. Так, пучкою міряю. Я знаю, скільки мені треба. Ось. А хто хоче солодкі, солі менше дайте, а цукру додайте. Но в мене будуть солоні. В мене до солоної сметани буде. Зараз все молоко не даю, щоб не було крупинок. Бо якщо зараз сюди дати молоко, будуть крупинки, потім тяжко розмішати. А так я поступово вмішаю муку, молоко і розколочу стільки, скільки мені треба тіста. Це в нас будуть такі оладки на цілу пательню. Трошки грубші, як на лісніки. Ось, бо вони йдуть зі содою. І будемо зараз пробувати пекти, жарити на пательні. Якщо є мінеральна вода газована, можна на мінеральній воді їх колотити, але на молоці мені більше подобається. Зараз ложку візьму. Ложку для того, щоб краї обтягнути, щоб не було муки сирої, незамішаної.
Ось так. Ще зараз я ще раз додам трошки. Зараз я ще раз трошки молока долю. Товаришо, я не даю тобі пол. Ой, ти стільки було. Так. Да. Десь так. О. Ой, зараз закипіло. Так. Розмішую молоко, зараз подивлюся, чи ще буду додавати муку, чи ні, якось маловато я замісила. У мене раз-раз такі розходяться пампушки. Напевно, хватить. А мало буде, тоді домішаю ще. Наталю, випусти кота. Тепер олій, щоб пательні не мастити. Ось. Ось так просто. І будемо жарити. Пательні я вже мастити не буду, бо я додала олій в тісто, щоб не мастити пательні. Ось так. Ось таке в нас вийшло тісто. Густіше, як на налісніки. По консистенції. Ось так. І будемо зараз жарити, нагріється пательня. Так. Беремо. І наливаємо. Вони мають бути трошки грубші на лісніки. Жарим на такому вогні, на якому вам зручно. Щоб не горіли, а жарилися гарно. Ось виходять такі красунечки. Пампушечки. Я вже дві зіжарила. Зараз нажарим і будемо їх тоді. Хто хоче в трубочку скручує, в сметану мачає. Хто хоче роздер на куски собі, в сметану мачає. Так дуже смачно. А можна просто і без сметани їсти. Можна і варенню помастити, чи згущенкою. Хто чим хоче. Ось такі в нас получаються смаколики. Так що. Якийсь узор такий вийшов. Цілий букет. Угу. Оце туди. Ладненько. Жару я під кришкою від пательні. Накриваю кришкою і так жару. Ну що, посмакуємо, що я наготувала. У мене є сметанка. От у мене є. Ось така купа. Пампушок. Можна ось таку трубочку скрутити. І ось таку їсти. Можна до них зробити часниковий соус. Тобто береться часник, давиться, додається трошки солі, перетирається, олії трошки і розтирається і мачаєте так, трошки води в той олій додається і мачаєте так їсти. А можна просто отако взяти. І ось так посмакувати. І коли мова на лісніка вкрала, те блінчика, пампушечку. Що це таке? Як воно називається? Смачно. Ви бачите, що вона робить? Забирає в мене мої налісники.
Не. Я не знаю, тут на лісніки, не на лісніки. Наска от пампушка. Але смачно. Так що? Кому сподобався рецепт, готуйте, смакуйте. Всього найкращого. Кому подобається відео, не забувайте підписуватися. Якщо ви ще не підписалися, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я нам всім. До зустрічі в слідуючих відео.